Ось під верхом, бачите, три задірчика. І дивіться, як веде себе ось цей натяжник. Перемить, перечистить і зібрати назад. Ого! Дивіться. Ого, а чого? 1, 2. Все ж вірно поставив. Знаєте, що було? А там знизу зажало цепку. Не розумію як, коротше, там її зажувало. Він через те не крутився. Вже вона проходить. Коротше, блін, пересрав капець. Вже ходить, то не ходила. І дивіться, як він крутиться легенько. Все люкс. Хух, блін. Її там зажало. Я попробував в другу сторону, він легенько пішов. Отак пішки кить. Не поняв. Я туди дивлюся, зажувала цепку. Чуть серце не стало. Чуть вену не зажувало на серце. Слава Богу, що крутиться. Блін, Ви ж тільки побачите власника, не кажіть йому, що таке було. А то він, блін, я переживаю, а він переживає ще більше. Погляньте, все люкс, все легенько крутиться. Бомба. Можна видихати. Блін, ця цепка мене замучила. Це видно, як вставляв вкладиші, а то я легенько прокручував туди-сюди, а то її піджувало. Все. Блін. А то других вкладишів нема корінних. Я ж думаю, блін, ну все, проміряв зазорчик є, має бути все чики-бомбоні. А воно, блін, вирішило мене злякати. Все, з цим закінчено. Готуємо поршеньки, кільця і будемо кидати. Вкладиші є, по оригіналу. Цю цепку якось потрібно так покласти, щоб її знову не зажувало. Приступив я до кілець, до поршневої. І як виглядає топова розкоксовка маслоземних кілець. Мають вони ось такий вигляд перед чисткою. Як бачимо, отвори чисті, але в кільці є нагар. В пружинці, з внутрішньої сторони є нагар і в пружинці. Я кидаю це сюди, зверху хімія. Так, воно там трошки лежить, кисне. І в результаті отримуємо ось таке кільце. Нове. Зверху, всередині, нове кільце, нову пружинку. Абсолютно чисто, без ніякого нагару. Ну і відповідно на другому компресійному кільці тут є каналка для збирання нагару. Також вона все вичищається, все робиться новим. Отак воно там кисне, погляньте, вже хімія змінила колір, почала працювати. Далі я беру кільце, ось так, дивіться, воно пішла хімія працювати. І зубною щіточкою отак ми його все вичищаємо. Можна також ось спецінструмент. Ось отако воно проходиться. Спочатку не можна, потрібно ним, тому що нагар доволі жорсткий, щоб швидше було. Так, раз пройшов. Ну де. Дивіться, яке воно стає кільце відразу, скільки нагару. Коротше, отак виглядає топова розкоксовка кілець. Дивіться, нагару є. Потім воно все миється у воді і обезжиркою. Кидаємо далі, щоб воно кисло. Беремо пружинку, кладемо сюди і так вичищаємо. Так, це довго, не дуже цікаво, але результат прекрасний. У нас кільця в допусках, по зазорах у нас бомба.
Раз ми тут, вичищаємо їх максимально, щоб вони були чисті, гарні і веселі. Ось така процедура. Сполоснули, хімію стару вилили. І так само всередині. Пройшли, сполоснули. І вже після цієї чистки маємо такий результат. Ще там є нагар, як бачимо, і процедуру повторюємо, щоб все в нас було чисто і гарно. Туди і назад. Чекаю на ваші коментарі відносно даної розкоксовки. Чи правильно роблю, чи неправильно? Чи тільки трачу час? Ну, я вважаю, що правильно. А у вас там буде багато думок, тому що вас багато, в кожного своя думка. Ну раз ми тут, раз все це розпочали, кольця в допусках, повторюсь, потрібно все зробити гарно. Буде майже новий двигун. Працюємо. Ну і звісно зараз закінчу з кільцями і буду приступати до поршнів. Також все вичищати, вимивати, щоб вони були нові. Новий вигляд поршнів і кілець. Ось так виглядають поршеньки, кільця. Ну, можна сказати, що нові. Все рухоме, все помите, готове до встановлення. Ну, тільки вкладиші встановити. Ось такі поршеньки маємо. Зносу 0. Дивіться, все чітко. Але перевернув блока, щоб кидати поршеньки, а з цієї сторони маємо таку халепу. Коротше, зараз я приступаю до мийки отут. І сюди має бути прокладка в мене. Ось вона. Ця прокладка, кому цікаво, номерок цієї прокладочки. Зараз нахиляю, вимиваю і навожу порядок ось тут, а потім вже буду вкидати поршеньки. Як бачите, блок вже я підготовив. Все, блін. А тут така строка банька. Був отакий блок, став отакий блок. Так, миємо, розбираємо, міняємо, збираємо, вкидаємо. 2 балона мою, що і маємо ось таке. Трошки краще. Можна приступати до демонтажу кришки. Поправимо ось оце все. Там обезжиримо, помиємо. Подивимося, що там під низом, я не знаю. Дивлюсь, там грязно, мабуть, будемо мити. Зараз все побачимо. Опа, а тут отаке. Так, це зараз відправляється на хімічну мийку. Тут мити хімію не буду, тому що все буде текти в двигун. Єдине, зараз, мабуть, відкручу ці 2 клапанці, подивлюся, в якому вони стані. Це клапана, я так розумію, на те, щоб тримати мастило в головках. У нас ось йде канал на головку, клапан. Тут має бути, так, дійсно, дивіться, бачите, ось канал, клапан. Викручуємо, дивимося. Ця кришка взагалі просто лежала, не прилипша, нічого, як бачите, по кругу мокре. Це означає те, що вона нічого не тримала. Що я вам скажу? Що сам клапан працює, тримає, але мені не подобається ось ця резинка, яка стоїть ззовні. Оці резинки заміню і все. І закручуємо їх назад. Там нормально, все держить у нас. Поки там кисне кришка, вкинемо поршеньки. І так, шатунів вкладиш. Ситуація номер 1 перед корінними вкладишем. Так, на відміну від корінних, вони у нас по оригіналу. Ось такий номерок, більш не покажу. Але є ситуація. Половину вкладишів знайшли новими. Половину вкладиші також нові, але вони певний час лежали в когось в гаражі. І в них отака ситуація є. Ось. Тут добре. Просто вони з тильної сторони, тут ось так, трішки підржавіли. Це потрібно мені все буде зараз виправити.
Ось. Я думаю, це не страшно. Головне, що в нас отут ціле. Тут не страшно. Зараз ведешка плюс наждачка 600-ка. Все виправить. Ось такі нюанси. Але ж ви нікому не кажіть про це. Що, ставимо вкладиші і вкидаємо поршеньки. Вони в нас готові, чистенькі, гарненькі, новенькі. Все, працюємо. Ну, вкладишу є, ще навіть трохи багатенно, ну хай буде, лишнім не буде, я думаю. Тут, як завжди, як з усіма двигунами. Масло на кільця. Гарненько змащуємо, щоб їм було весело, добре. Отак розтираємо. Маслоз'ємне сюди, компресійне одне сюди, інше компресійне ось. Все. Обжимка. Акуратно ставиться. І зажимається. Акуратненько. Оп, є. Це в мене перший. На поршнях є стрілочки, я їх помив, їх гарно видно. Ставимо вперед. Гільза помащена. І тут, до речі, під форсунку ось є місце. А, тут теж є. Коротше. Стрілочку вперед і не прогавити. Перший є. І ловимо його знизу. Зловили. Знизу. Потім робимо ось так. Блін. Можна зробити як цепка. Ця цепка задовбала ось так. Перевіряємо, щоб вкладиш був на місці. На різьбу капаємо масло. Можна трішки на вала навіть. Замок до замка. Масло на шляпку болта. І вкидаємо. І вкидаємо. І затягуємо. Затяжка 30 ньютон і докрут 90 градусів. Ньютон. І 90 градусів. Є. Є. 90 градусів є. Пробуємо. Люкс. Легенько. Ставимо другого. Отак. І вкидаємо другого. Так, зараз, мабуть, на другому заміряємо зазор між вкладишем і колінвалом. Для перевірки затягуємо 30 ньютон без доворота. Раз. Два. Все, розкручуємо і перевіряємо. Маємо ось таке п'ятно, перевіряємо. 0,5 не пляше, 0,38 малий. Щось посередині між 0,5 і 0,38. Що пише книжка? Книжка пише 0,015, 0,062.
У нас прекрасний зазор просто. Максимальний 0,12. У нас супер зазорчик. Але пише, подивіться, що замінити болти. Ну, ми їх не міняємо. Ставимо старі. Ми ж екстремали. Все гарненько на місці. З однієї сторони пробуємо. Ой, красота. Гляньте. Красота. Ну що, так само готую ще 4 поршні, роблю розкоксовку кілець, мию, чищу, драю і вкидаю. А потім вам знімаю. Працює. Поршеньки вже всі на місці, тут на місці, там всередині також помився. Все гарне, чисте, нове. Файно, Чи тако краще зробити? Люкс. Люкс. Що ж, можна що робити? Перевертати, встановити масляний насос піддон, а потім отут замить. Хоч трішки, правда? А то скрізь гарно чисто, а тут грязно і не гарно. Масляний насос. Він у нас тут ось такого типу. Ви зрозуміли, шестерня в шестерні. Значить, перше, що кидається в очі, це ось цей царапун. Щось попадало. Є невелика така, я вам скажу, царапинка. Тут ось видно слід, бачите? Щось попало. Спробую дістати ось цю направляючу і легенько його торцануть, я вам покажу. Якщо дістану, якщо не дістану, то робити нічого не буду. Далі, ця шестерня. Тут побачили, тут маємо такі сліди, щось попадало. Як бачимо, такі ямки є. Видно, що він попрацював, але покамість там дуже серйозних зносів я не бачу. Є, звісно, ось тут зноси, так як ось такі, бачите, ну, сліди від роботи. Але ось сильно видно побито, дивіться. Блін, такий він, знаєте, по 5-бальній системі на 3 з плюсом. Ця частина прекрасна. Тут нічого такого не видно. Там також у нас все чудово. Зараз спробуємо заміряти зазори. Між шестернями. Отут зазор. Сука. Який? 0,25 я казав, так? 0,25, блядь. 0,25. Трохи він не дуже мені подобається. В літературі написано не розбирати масляний насос взагалі. А в народі все розбирається. Да, все розбирається. Коротше, масляний насос я зараз легенько збираю. Власник везе там до одних пацанів крутих, які зможуть, не знаю як, це все спробувати відновити. Попробуємо в всякому разі. Все, питання по масляному насосі залишається відкритим, а ми його поки закриваємо. Так, поки з маслонасосом у нас пауза, буду ставити головки. Обезжирив, скрізь все виду. Отвори, де болти, трошки покапав масла. Прокладки ГБЦ в нас різні. Не попутайте. Відрізняються ось цими каналами. І не забувайте про масляний канал. Так. Наче все. Прокладки не мащу ніякою мідною смазкою, нічим. Мастити їх не можна. Чому? А тому, що там багато в інтернеті є відео, що їх бризкають з балончика, масять якоюсь мідною смазкою. Цього робити не потрібно. І більше вам скажу, що не бажано це робити. А чому? А тому що ви рівномірно її не нанесете. Десь буде більше, десь менше, а це
ну, вредно. Так пише книжка. І з заводу ще ні один двигун не розібрав, де була прокладка під головкою помащена. На заводі ніхто нічим не мастив. Ставимо головку, зжируємо головку і кидаємо. Болти помащені. Є. Болти старі. Перший етап 35 ньютон. Перевіримо, чи не сіла прокладочка. Бачите? Другий етап 60 ньютон. Так, і потрібно зробити два доворота по 90 градусів. Не знаю, чи вийде два рази зробити. Так, ні. Трішки почекаємо. Так, ну і спробуємо ще раз 90. Ключ стоїть 100 ньютон, кльоцає. Ставимо 110. І тут. Є. Завершив. Так само зараз ставлю другу голову. Збираю вже ліву головку. Права вже розпредвали стоять. Сподіваюсь, там я все правильно зробив. Це ліва. Значить, накинув цепку, поставив собі мітки, щоб знати, що у нас розпредвали не пригнули відносно цепки, відносно себе. Книжка пише, на лівій головці має бути 15 отаких шворників від мітки до мітки. На правій головці має бути 16 шворників. У нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Наче правильно. Зараз будемо пробувати встановлювати ці розпредвали сюди. Не знімав, тому що для мене ця робота ставити їх щось постійно така нервова. Не знаю чому. Здається, нічого такого вищого математичного немає, але чомусь так виходить. Башмачки замінив там і там. Прокладки під башмачки у нас йдуть з 1,8. Ось такі. Єдине, що тут потрібно відкушувати оці зубчики, полоски. Їх потрібно відкушувати. Пробую встановлювати. Встановив, приміряв. Це вже тільки що встановив фіксатор. Як робив? Встановив, прикрутив, відпустив, зробив 2 оберти, перевірив мітки, все збігається, по пальчиках збігається, все. Ставлю знову міточки, щоб бачити. Зараз розбираю і вже збираю на чисто. Все чистова, тут намащено у нас пастою і все ставимо на свої місця. А4. Так ось сюди. Раз. А3 сюди. 2. Збираємо. Прокладочка вже на місці. Встановив. Міточка є. Міточка є. Рахуємо. 1. Так, прямо навпроти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Навпроти.
Ну і приблизно так само з цієї сторони. Це так само, тільки там 16. Так, шановні, ось так зібрав уже. Трошки пішло якось швидше, воно чи просто стало більше видно мою роботу, не знаю. А то крутив на якось на одному місці. Кришки ще не закручував, просто понакидав, потім вже як поставлю ремня, щоб по мітках все виставити, тоді вже встановлю повністю кришки. Що хотів сказати? Подушки двигуна. Пам'ятаєте, у нас одна зовсім розлетілася, одна ціла, але стан її, як бачите, ось отакий. Вона просажена. Власник купив інші, беушні, нових нема. Є, але десь далеко. І стоять космічних грошей. Погляньте, в якому вони стані. То покладу дві подушки, щоб було видно різницю. Мабуть, близько сантиметра різниця. Правда? Мені здається, ця величина якраз тут. Дві подушечки є нові, беушно нові. Можна встановлювати. Вони різні, ліва, права, тому не попутайте. Ну а так, що в мене залишилось ще? Питання по маслонасосу відкрите. Міняю подушки і в мене тут залишився ще впускний колектор. Ще хочемо його розібрати, передивитися, що там в ньому робиться. Ну така історія з цим двигуном. Довго дуже він в мене йде, не знаю, хто як скільки збирає ці двигуни. Я такий кручу в перший раз, хочеться все зробити, щоб не повертатися, тому що на автомобілі не вернеться до нього нікуди, тільки знімати. Получається трохи довго. Ну і відповідно хочеться все вимити, щоб воно було все гарно чисто. Якось так. Крутим. Так, не знаю на що, але розібрали впускний колектор. Ну, почали розбирати, потім залишилося це питання, потім вже поняли, що щоб поміняти цю прокладку, бо вже почали розбирати. Тут можливо і був підсос повітря. Скоріше за все. Він трохи грязний, ми його помиємо. І щоб розібрати його, потрібно частково розібрати ось тут. А тут не дає. Сподіваюся, я потім все правильно назад зберу і вона буде робити отак. Так. Проблемку знайшли собі. Це тепер потрібно сюди прокладочку або покласти валик герметику. Я не знаю. Воно похоже на герметик. Де? Угу. Ось, я воно видно. Валик типу, да, лежав? Хер поймеш. Ну, коротше, добре, що розібрали, тому що, як бачите, прокладка вжата і сюди міг бути, мені кажеться, не міг, а він тут і був. Підсос повітря, і вона тут трошки неправильно працювала. А ми ж хочемо, щоб вона працювала гарно. Це герметик, так. Це герметик. Німецький герметик, американський. Буде тепер попільнянський. Що ви бачите? Прокладку може комусь треба. Ми продамо як беушну. Да, нормально, не порвана. Коротше, може комусь треба. Да, зразу все, знаєте, де шукати беушну прокладку. B8. 4,2 НК. Так, будемо працювати далі. Пізно виключив камеру, коротше, заглядали. Болтик відкручений і ось він зверху натертий. Дивіться. А це повезло. Це і так само відкручений. Ну того тільки що там пробували крутити. Відкручений. Тут закручено. Тут вже був якийсь ярик колись, дивіться, відкручений. Оце вчасно ми тут попали. Вчасно. Могло б бути 1, 2, 3. Мінімум 3 фіксики могло б попасти. Але на 8 циліндрів мало. Так, працюємо, миємо. Так, поки там тудим-сюдим, колектор миється, пізніше про нього розповім. Замінимо сальник колінвала передній і встановимо ремінь ГРМ. Значить, під шестернею ГРМ у нас знаходиться ось така втулочка, яка стоїть отам, і в разі її зносу її можна замінити. Але перед тим як замінити, я дивлюся, що отут уже слід є. Ось один слід. А це ось тут у нас сальник стояв. Я думаю, що її можна розвернути. Її вже хтось колись, напевно, розвертав. І я думаю, що зараз можна її ще раз розвернути на старе місце. Ось тут у нас вже трішки є зносу.
Правда? А там тільки слід. Але перед тим, як її встановлювати, можна встановити сальника. Сальник потрібно встановлювати акуратно, так як в нас немає упора, його можна перебити. Отже, ставимо акуратненько сальничок. Що задній, що передній сальник по Кортеко будуть. Рідко їх встановлюю дуже, але власник купив спочатку задній сальник, потім замовили передній, приїхав по Елрінгу і по Кортеко. Скажу так, Елрінг був чорного кольору, Кортеко коричневий, він м'якший, ніж Елрінг, тому я вибрав Кортеко. У нас тут стояв Віктор Рейнс. І він, я вам скажу, також м'ягенький, але біг. Будемо встановлювати Кортеко. А ну напишіть свою думку відносно сальників Кортеко. Що ви про них скажете? Сальничок на місці і можна ставити втулочку нашу. Опа! Прекрасно. Так, пробуємо встановити ремінь ГРМ. Чому пробуємо? Тому що цей наче держиться в такому положенні, як нам потрібно, а цей постійно хоче втікти або туди, або туди. Зараз спробуємо все його поставити. Сподіваюся, в нас ось цей ремінь нікуди не пригне. Значить, ремінь у нас комплект, я вам не показав, по Power Grip, тобто Gates. Пробуємо встановлювати. Спочатку ставимо ось сюди. В всякому разі я ставлю, а ви не знаєте. Так, це ось так. Так, це ось так. Ще має бути ролик тут і має бути ролик тут. Але я хочу накинути шестерні і встановити планку. Якщо мені планка не закриє оці місця під ролики. Тут потрібно не дихати товстою всередину, тоненькою назовні. Так, і планка. Планка в мене універсальна. Ви вже її бачили. Опа, є. Все, можна видихнути. Зараз я планочку отак ставлю. Отут рівненько і затискаю.